З нами на зв'язку Олексій Білошицький, перший заступник керівника Департаменту патрульної поліції. Олексію, вітаю. Доброго ранку. Дякую, що погодилися вийти з нами в ефір, тому що хочеться розпитати, як зараз в цих умовах працює патрульна поліція. І взагалі, чи вона виконує свої властиві функції, чи вона більше зайнята воєнними функціями? Зрозуміло, що в умовах війни всі підрозділи патрульної поліції переведені на особливий режим роботи. Це перш за все зрозуміло, що відсіч ворога, це посилене патрулювання, це знаходження і арешт груп, які здійснюють диверсійну роботу. Це повна готовність до також ведення і бойових дій, але не потрібно забувати, що все ж таки є ще наша робота, яку ми повинні виконувати і яка дуже потрібна зараз громадянам. Це допомога, це приїзд на найскладніші ситуації, на виклики, це допомога в евакуації громадян, це допомога в тому числі і під час розбирання завалів разом з Державною службою надзвичайних ситуацій. Це величезна робота по допомозі логістичній мережі в нашій країні, для того, щоб логістичні процеси і продукти харчування, і інші товари могли потрапляти до наших міст, особливо до тих міст, які зараз перебувають в найскрутнішому становищі. В усіх містах, де зараз працювала патрульна поліція, вона працює і зараз, і по факту ми надаємо допомогу громадянам і поряд з цим готові до надання відсічі ворогу. Це заспокоює, коли таке чуєш від вас, чесно кажучи, але я хотів поцікавитися, а як змінилася структура кримінальних злочинів? І чи продовжуються, наприклад, до вас надходити дзвінки про якісь там побутові події? Бо раніше було так, якщо якась там крупна сімейна сварка з можливим побиттям, то телефонують в патрульну поліцію. Зараз такі виклики збереглися? В якій кількості? Насправді також є ці ситуації. От буквально і вчора, і позавчора були ситуації, коли ми реагували і на домашнє насильство, і на інші випадки. Зрозуміло, що також і структура злочинності, вона трошечки змінена, і з'явилися нові види злочинів, які раніше фактично ми не займалися. Наприклад, те саме мародерство, наприклад, ті самі там якісь пограбування тих приміщень, які залишили громадяни. Це все також є присутнім, але і ті ситуації, які були раніше, також є. І ми реагуємо на ці виклики по мірі можливості. Зрозуміло, що підрозділи патрульної поліції, всієї поліції зараз перевантажені, тому що, як ми вже обговорили, є дуже багато додаткових функцій, першочергових, військових моментів, але в цих умовах ми маємо і надавати допомогу, тому робимо все можливе. Всі підрозділи працюють в постійному режимі, по факту без відпочинку, як такого, лише декілька годин на сон, коли видається ця можливість, і далі працюємо на допомогу громадянам. Тому наші підрозділи в бойовій готовності. Олексій, але я так розумію, що коли громадяни самі виявляють бажання допомогти поліції, ловлять тих самих мародерів і прикручують їх до ганебних стовпів, то поліція не особливо заперечує проти такого самосуду. Ми бачили, що наразі навіть на законодавчому рівні прийняті набагато жорсткіші заходи до таких осіб. Моя особиста думка, що люди, які вдаються до таких дій, коли наша країна потерпає від фактично війни з Російською Федерацією, з цими орками, і ті наші громадяни, які вдаються до таких заходів, вони заслуговують на найсуворіше покарання. Тому так ми знаходимо такі ситуації, і це той справедливий гнів громадян, які вони отак от висловлюють. Тому такі ситуації трапляються, і в принципі я думаю, що практично кожен раз. Доводилося чути, що різко зменшилася кількість кримінальних злочинів. Ну, пограбування покинутих приміщень так, але загалом бачив якусь таку статистику, що кримінальна статистика зменшується. Можете це підтвердити? Наразі ви розумієте, що дійсно от та статистика, яка ведеться, все ж таки в таких складних дуже умовах, я би не сказав, що вона є максимально точною, але по тих випадках, що ми отримуємо, то дійсно злочинності менше, тому що є величезна згуртованість нашого суспільства і кожен готовий по факту робити все можливе від себе для того, щоб допомогти країні. І тому дійсно я можу сказати, що ми бачимо, що такого менше. Хоча є от такі ганебні випадки, за які мені соромно, що деякі громадяни вдаються до таких злочинів, як мародерство і інше, і використовують ті ситуації, коли люди потрапляють в важке становище. На жаль, таке дійсно є. Зрозуміло. Ну, я думаю, що, на жаль, цього справді уникнути остаточно неможливо, така людська природа, але будемо сподіватися, що їх менше буде. Олексію, дуже дякую, що вийшли на зв'язок і дякую за службу. Якось спокійніше почуваєшся, знаючи, що патрульна поліція також постійно, хоча, звичайно, в такому режимі дуже складно витримувати темп отакий воєнний. Олексій Білошицький, перший заступник керівника Департаменту патрульної поліції України, був з нами на зв'язку.